Слава Збройним силам України! Слава Україні! Продовжуємо роботу на складі. Робимо дива, робимо порядок і шукаємо собі роботу, яку, в принципі, вдало знаходимо. Значить, десь зараз підготовка. В цьому відео будемо віяти ячмінь, будемо робити з 500-ї натури, робити 600-ту, може 620-ту навіть. Ну, подивимося. Вчора почали вже гратися. На сьогодні ще годин, грубо кажучи, на 5 залишилось роботи. Зараз іде підготовка і вступна частина відео знімається. Більш детальніше в роботі вже покажу. Перебралися ми на двір трошки, щоб пил виходив той, що з ячменя, якби, бо його дуже багато, незрівнянно більше, ніж після соняшників. А так, система та, що й відео про провівання соняшників з машинки на сепаратор сад 4 і з сада вже в ковш, а ковш вже на бурт, так би мовити. Значить, одвівається в нас таке діло, виходить, зараз покажу. Ось така соломка получається, ця солома піде на брикети. Потім пізніше, я думаю, якось ми вам теж це все діло покажемо. Ну і тут по складу вже, це виходить те, що в машину не влізло, тут пару ковшів, десь, грубо кажучи, тонна, може трошки більше тонни, там приблизно. Це ми відвантажимо з машини, щоб як місце вже з'явиться, і потім через задню частину, задній борт, навіть не зміщаючись нікуди, ми довантажимо. Значить, тут вже порядочок, все, ось новий бурт, значить, пшеницю не закриваємо повністю, щоб був доступ у разі чого, можливо треба буде, можливо хтось з пайовиків ще надумає брати зерно, або й продавати, або й мало що. Ось, отут у нас беги від пшениці, з пшеницею стоять оці 4 штучки. Тут ми ще, я візьму потім ковшом, ну як треба буде, це підгорнемо туди, отак підсилимо ту стіночку і пішло-поїхало. Тут у нас беги стоять з фартух зверху, 4 петлі кріплення і клапан знизу. Дуже прикольна штучка така. Вони, виходить, 90 на 90 і на метр, виходить, висотою. Десь так. Ну, ми їх набираємо навіть трошки більше, то об'єм в них трошки більший, ніж заявлено. Це класно, вони дуже зручні. Тут у нас старі беги, ті, що з добрим. Ну, якби, що є, тим і городимо. Тут треба ще досипати, а це наступний приготований. Значить, ячмінець, виходить, після провівання, ну, незрівнянно кращий, ніж до, це 100%. От є деінде ось тючки, але його натурна вага вже 600-620. Це ми покажемо вже в роботі, як запустимося, то покажемо в роботі. Ну, ми як робимо? Ми вираховуємо місце, потрібне нам під культуру, виходячи з об'ємної ваги, і з об'ємного розміру місця під цю ж культуру. Тобто нам, грубо кажучи, раз, два, три, ось третій блок від початку, з того кінця, від початку бурта, оце третій блок, це 7,5 метрів. Ну, десь, грубо кажучи, отак. Отут нам потрібно буде завершити свій бурт на 3 метри шириною, і висота десь метр 50, ну, буде отак от. Трошки схилом насипане, знаєте, ну десь так, повинні вмістити, будемо старатися, ну буде видно, коротше кажучи, тому що, що виходить, у нас ще 16 кубів, считай, ну 15, щоб взагалі не промазати в машині, по 500 грам, по 500 грамів, це, грубо кажучи, там, що там, 5 тонн і 5 у 5, 25, 7,5, так, тонн, грубо кажучи, і тут ще тонна, це там 7,5, ой, 8,5, 8,700, десь загальної ваги. Після доробки, звісно, вона буде трошки менше займати, але тим не менш, ну, приблизно, коротше, так. А що вийде, це вже подивимося, це вже покажемо. Значить, пройшли цикл продувки, чи як, можна сказати, вентиляції зерна дуйкою цією від Агропрайду, яку ми купували. Класна штука, реально, якби в практиці ми б спробували її раніше, то купили б раніше набагато. Ну, а так тут поки що ось так. Тож, бо зараз прийдуть наші і будемо запускатися в роботу. Прийшов час в роботі показати. Значить, закінчуємо, вже буквально залишилось, може, ну, ковшів 5 там,
А по продуктивності в годинку десь 2300-2400, 15 хвилин ковш, коротше кажучи, ну плюс те, що час під'їхати, ну десь 2200, я думаю, можна розраховувати чистої продуктивності на годину. Значить, по сміттю отака картинка. Вдвох ідеально, сам бачите, тому можна не встигати, бо іноді треба трошки привідкрити, трошки призакрити, бо остюків багато і з лючка буває сиплеться різною швидкістю, так би мовити. Значить, після такої роботи у нас натура виходить 600 грамів, не менше 600. А покупки, ось таке у нас виходить, ми вже закриваємо загонку, так би мовити, оцей наш бур. Тут зараз поставимо такий баульчик величенький, на тонну десь. І потім отут ще буде видно, що будемо ставити. І плюс місця трошки є тут для зерна, яке не вміститься в ці баули. Ну, вліземо, покажемо вам в кінці відео. Думаю, що багато ще й не прогадали, якби. Зайвого місця багато не втратимо, тому що кожен метр, так би мовити, на жорсткому контролі у нас, бо треба економити. Значить, тут трошки посипалося, ну це ми куном потім візьмемо, як уже закриємо бур, побачимо, як у нас що, трошки звідсіля розгорнемо, підметемо, зробимо тут порядочок і все буде нормально. Ось так воно це виглядає. Ну, беги ставимо, які є, тобто ніхто особливо не вибирає, де менші, де більше, взагалі неважливо, ставиться, та й все. От, тут у нас вже місця додалося, ще, звісно, підмітатися буде, але тим не менш, все нормально, все вже, хоч, як то кажуть, на літачку літай, на маленькому тільки, на невеликому. Значить, робота йде, знімати все не буду, вже закінчимо і покажу вам, що і до чого. Основна робота завершена, тепер саме цікаве залишилось – прибирання. Значить, по сміттю, якщо об'єм сміття прирівняти до пшенички або до ячменю, ну, думаємо ми, що десь з тонну буде. Тому що тут отака кучка немаленька, в прицепчик 300 кг зерна влазить взагалі, він повний. Тобто тут як мінімум, а то й трошки більше, тому що сьогодні більший об'єм перероблений зерна. Тож як мінімум там 300-300-600, а то й 700 тут. І в мішках. У нас тут є в мішках чимало солонки. А тут ми навіть її не рахували, якщо чесно, але вона тут є. Тому Бог її знає. Ну десь на об'ємну вагу, на тонну розраховуємо. Значить, по місцю, ну у нас тут залишилось підмести, замести, зібрати, підібрати, що там потрібно і все. В принципі, більш-менш робота тиха, спокійна і ненапряжна. Значить, дивіться, вгадали, в принципі, на два ковша тільки прогадали, по суті, ось дивіться. Ось така ямка тут, ну, грубо кажучи, ще б два ковша. Оту тонну сміття, що ми одвіяли, можна назад сипануть, і тоді якраз тютя в тютю ми вгадали місце розташування, ну приблизно рахували по об'єму величину нашої оцієї бурта оцього, який нам треба було загороджувати. Вище не можна, бо тоді ячмінь буде випинати ці мішки без додаткової зв'язки цих мішків. Тут я теж трошки куном підрівняв, ми зараз отгорним за кадром, черпачком підметем, щоб все було класно, все було гарно. І я ж кажу, по висоті, як пам'ятаєте, хто бачив попереднє відео, він у нас же був зліва, а тут де трактор. І, виходить, висоту більше клали, і тоді бігбеги маленькі, оці 500-ки, оце такого плану, отакого, вони посунулись, купа зсунула. Тому хай лежить так. Спокійно чекає на щось. Чи на ціну, чи на потребу, не знаю. Ну тут десь, я не знаю, скільки там, це 15 десь, так? 100. Тон. Ячменю? Да, ну десь от 8-9 і там машина. Ну десь тон 15.
да, десь тон 15-16 повинно бути. Ну, хай собі лежить. На цьому все. Працюємо далі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!